헤이 헬스업! Пісня про любов до працівниць офісних. Дівчата були не надто гарні, маленькі, але одна сказала до іншої: пропонують роботу на фірмі секретарем-референтом, обов'язкове знання комп'ютера, 100 баксів на місяць і всі тебе трахають. And everybody fucks you, fucks you. And everybody fucks you, fucks you. And everybody fucks you, fucks you. And everybody finds you, finds you. And everybody finds you, finds you. And everybody finds you, finds you. So box you and me, sis, what do Maria? If see the better, what do Maria? Це плюс чи мінус, подумав я. І в якому сенсі, подумав я. Дослівно, у переносному. В якому сенсі було б краще. Дослівно, у переносному. В якому сенсі було б краще. And everybody fucks you, fucks you. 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 Я мав над чим задуматися, поїзд їхав далі, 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 далі. Колеса, як дурні, вибивали одне й те саме, одне й те саме. 100 баксів на місяць, і всі тебе тахають. 100 баксів на місяць, і всі тебе тахають. 100 баксів на місяць, і всі тебе тахають, тахають, тахають. And everybody fucks you, fucks you. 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 And everybody fucks you. And everybody fucks you.